у Хмельницькому відбувся перший чемпіонат області з тхеквондо ВТ. Участь у ньому взяли 230 спортсменів всіх вікових груп. 16-річний Олег Мамотов займається тхеквондо 6 років. Він неодноразовий чемпіон та призер Кубків Європи та світу. Каже, цього разу не тільки брав участь у змаганнях, але й був суддею. Сьогоднішні змагання показують, що дані діти йдуть на високому рівні. Мені подобаються ці змагання саме для їхньої організації і приємний колектив суддів. Мені довелося і судити, і брати участь. Софія Сікорська 5 років у спорті. У свої 15 побувала на 6 чемпіонатах України, 5 етапах Кубку світу та має срібло Кубку Європи. Зараз готується до чемпіонату Європи. Найближчим часом ми готуємося вже на Туреччину. В Туреччині будуть проводити змагання класу G2. Це буде відбір. Ліцензія буде видаватися на чемпіонат Європи. Президент Хмельницької обласної федерації з тхеквондо Сергій Пісоцький каже, за результатами цих змагань будуть визначені претенденти на чемпіонати України, що відбудуться у березні у Харкові. В березні місяці буде в Харкові чемпіонат України. І якраз це є в нас відбір і формування збірної команди області на цій старт. По результатам цього чемпіонату сформуємо збірну команду області на чемпіонат України. За його словами, спортсмени активно готуються до змагань у Туреччині, які дадуть можливість потрапити до чемпіонату Європи. Це четверте президентські ігри, турнір серії G, етап Кубку світу, де будуть розігруватись ліцензії на чемпіонати Європи. Дуже відповідальний старт, більше 2000 учасників з усього світу. Оцінювали спортсменів судді з Вінниці, Рівного, Івано-Франківська та Житомира. Головний суддя обласного чемпіонату Сергій Потапчук приїхав з Кам'янця-Подільського. Каже, у тхеквондо є певні критерії відбору. Нарахування балів ведеться за допомогою електронних систем ДОІДО, які, скажімо так, під час поєдинку спортсмен заробляє бали певної сили. По результатах трьох раундів визначається переможець. Керівник відокремленого підрозділу Федерації тхеквондо України в Хмельницькій області Сергій Чайка разом з колегами з Кам'янця-Подільського привезли на чемпіонат області 70 спортсменів. За його словами, рівень учасників змагань з Хмельниччини високий. Кожен двобій, який тут проходить, в дуже запеклій боротьбі. І, до речі, цей чемпіонат області – це перший чемпіонат області в такому форматі, коли проходять серед усіх вікових категорій. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.